Japońskich mučeników, jakich my сьогодні згадуємо, розіп'яли. І щоб вони швидше померли, то кожного з них пробили списом в Японії в 16 столітті. І цей спис може бути для нас, дорогі телеглядачі, брати і сестри, таким символом зранень, яких ми зазнаємо, які завдають нам наші ближні. А тому що сьогодні в Євангелії Ісус говорить про цю четверту заповідь «Шануй матір і батька свого», то можна подумати, що цей спис є таким символом зранень, яких завдають нам, зокрема, саме наші батьки. Бо кожен, ну, знаємо, що просто батьки – це теж звичайні люди, і ми, як батьки, також, ну, напевно, якимось чином ранимо, і не лише як батьки, взагалі ми просто ранимо один одного, тому що кожен з нас несе на собі це ярмо первородного гріха. Тому це зовсім не дивно, що наші батьки нас ранять, так як ранять нас інші особи, як ми ранимо інших. Але ці зранення завдані нам саме нашим батькам. Як тоді, маючи такі зранення, як дотримуватися цієї заповіді, про яку нагадує нам сьогодні Господь, шануй матір і батька свого. Як шанувати матір і батька свого, знаючи, маючи більші або менші, або, власне, ще більші ці рани. Як дотримуватися цієї заповіді? Ісус просить нас в Євангелії сьогодні, щоб ми були до Нього близькі нашим серцем, щоб ми були близько Його серця. Він говорить: «Добре, Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано, цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене». Тобто він звертає увагу нашу на те, що наші серця буває є далеко від нього. Тому також можна зрозуміти, що він хоче, щоб наші серця були близько нього, щоб наші серця були подібні до його серця. Але ж його серце було зранене. Тому можна собі подумати знову ж таки, що наші серця є в певній мірі подібні до його серця, тому що вони також зранені. Його серце було пробите списом. Наші серця є зранені, пробиті цими списами, ну, різних зранень, яких завдають нам різні люди. Ну, а сьогодні, зокрема, говоримо про це зранення від батьків. Але наші серця є подібні в цих зраненнях до серця Ісуса, але ж серце Ісуса було не лише зранене, але врешті-решт воно воскресло. Воно, ну, як Ісус воскрес, так серце Ісуса, воно також, можна сказати, воскресло. І щоб наші серця також воскресли після цих зранень, яких нам ближні завдають, ну то необхідним, брати і сестри, є, напевно, щось таке, як прощення. Тому що знаємо, що на Христі Ісус зразу простив усім нам. І також серця святих Павла Мікі та його сподвижників, вони стали подібними до серця Ісуса саме в тому, що їх також пробили списами, так як знаємо з історії, але з другого боку вони зразу, зокрема, власне, святий Павло Мікі, будучи вже розіп'ятим на хресті в цьому Нагасакі, він зразу казав до цих, які їх розіп'яли, що ми вам прощаємо. Тому їхні серця були подібними до серця Ісуса не лише в тому, що були зранені, пробиті списами, але також тим, що вони простили. І це є, брати і сестри, ну просто така підказка від Ісуса, нагадування, що якщо ми дійсно хочемо, щоб наші серця не померли від цих зранень, яких нам завдають інші, щоб ці наші серця воскресли
щоб вони зцілилися, так як зцілилося серце Ісуса, ну то необхідним є саме прощення. EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.